Вітаю вас, мої дорогі студії, викладачі, співробітники, випускники. Я щиросердечно вітаю всіх від імені всього колективу Національного університету Острозька академія з святом Покрови. Для України і українців це одне з найвеличніших свят, адже це не тільки релігійне свято, адже в цей день ми відзначаємо День захисників і захисниць нашої вітчизни, а також День козацтва. Цьогоріч зараз для України це свято є найактуальнішим, адже в Україні йде несправедлива і люта війна. І ми ще раз переконалися, що наші Збройні Сили і наша нація є єдине ціле. Як відомо, там, де любов до батьківщини як принцип перемагає, там завжди перемоги. І я хочу привітати зараз і побажати всім, нехай Господь Бог і Божа Матір своїм покровом оберігає всіх, хто зараз захищає нашу вітчизну, і в тому числі наших студентів, наших співробітників, наших викладачів, наших випускників і всі наші Збройні Сили. Нехай висока духовність і глибокий розум дозволяють нам завжди розв'язувати найскладніші і найнебезпечніші завдання. Свято вас всіх! Від щирого серця висловлюємо свої слова вдячності кожному захиснику та захисниці нашої держави. Дякуємо вам, що бережете наш спокій та цілісність нашої батьківщини. Кожен з вас береже наш спокій. Нехай ваші сили тільки міцнішають, а віра в перемогу ніколи не покидає ваші хоробрі серця. Слава ЗСУ! Слава Україні! Героям слава!